По гарячим відбиткам, поки не пройшло багато часу, хочу показати малий аккаунт, яка різниця з великим. Нагороди, різниця. Можливо, є ще варіанти якісь нагород, окрім мого 300 плюс рівня, цього 17 рівня. Можливо, між ними є ще якісь події, які відрізняються завданнями і нагородами. Тут такі завдання на 17 рівні. Дуель, гадаю, стандартна. Поєдинки так відрізняються. Але при цьому рекорд вимагають аналогічний, як і на високому основному. Як так можна бути? Потрібно взяти 100-940, але при цьому 17 рівень в грі. Як так можна, хто його знає. Нагадаю, це абсолютно нереально. І ніхто навіть не бере. Лям 195. Потрібно лям 343 набрати. Це потрібно виконати рекорди, закрити. Як їх закрити на таких малих рівнях? Абсолютно. Герої і квест. Квест аналогічний, як на високому. Дивлюся, абсолютно аналогічно. І той же квест. Тут нереально. Елітні потрібно закривати, абсолютно однакові завдання. Квест. Що там на високому, що тут. Абсолютно все однаково. Рівень потрібно мати як мінімум 50 плюс, щоб грати. Щоб були незвичайні. Ну і потрібно, щоб була ферма. Без ферми також робити нема що. Що хотів показати. Хто не знає, хто буде заморожувати рівні. Сезонні локації пише 50 рівень. Тобто не переходьте вище 50 рівня. Вище 50 рівня вам будуть відкриватися, гадаю, сезонні локації. Тому максимум на такому малому рівні 49-й потрібно заморожувати. Але ж при цьому знову не буде відкриті наживки і не буде відкрите селище. Наскільки все продумали, наскільки все так до дрібниць, абсолютно до дрібниць все продумали, стиснули. По-іншому ніяк. Щось виконати. Дуель. Скільки заходив в дуель, попадаються суперники 200 плюс, 300 плюс. Вчора була спеціальна, то дуелі якось дали закрити, без особливих. От зараз. В мене 3,5 мільйона проти ревів. Може ти хоча б здасися? 75 мільйонів. Знову наглядний приклад. 75 мільйонів проти моїх 3,5 мільйона. На морал. В тебе прям нікнейм відповідає тобі. Комбо дуже повільно набирається. У мене в ліцензії на поєдинки немає годинника.
Без годинника дуже-дуже довго. Комбо набирає 100%. Порівняно з великим основним аккаунтом. Там комбо швиденько набирається на цій легендарній. І отак постійно всі дуелі. Це вам також власники гри. Як зараз можна дуелі грати. Покидьки. Великий турнір. Також. Не знаю, який у вас великий турнір, але в мене там абсолютно гидотні нагороди. І дивіться, як відрізняються тут нагороди. Хоча за логікою повинно бути навпаки. На малому рівні повинні бути нагороди такі не дуже, а на високому, основному, нагороди повинні бути краще. А тут навпаки. І великий турнір коротший, і нагороди тут. Але також тут нічого особливо не можна. Бо трапляються монстри. І трапляються, от як зараз, суперник. Дуже-дуже сильно схожий на бота. Дуже багато подібних зустрічаються суперників. Дивлюся по медалькам. Одна медалька зірка, інша медалька щось там, зараз потрібно зайти, що воно означає. Дуже часто зустрічаються такі суперники. Можливо, звісно, гравці тільки почали грати, але дуже багато суперників. Можливо, і не боти. Хз, хто його знає. Так, а який в тебе рівень? 52-й. Дивлюся, вже відкритий великий бар'єрний риф. І часу дуже обмаль. На високому не заходив. Не дивився, скільки там часу. А тут дуже часу обмаль. 2 приманки зловити можна і не встигнути. Потрібно заходити обов'язково з миттєвим. З одним миттєвим. Якийсь монстрик. Жодної приманки не прокачую, звісно. Суперники, гадаю, тільки відкрили локацію і, звісно, в них необмежена прокачка. Легендарна. А звідки в тебе легендарна? Мені цікаво. Без клана знаходиться. Такі собі показники, але при цьому є легендарна. В колесі. Але щоб мати колесо, також потрібно донат. То простіше вже цю легендарну просто купити. Ну, всі варіанти можуть бути, а як вони там, як воно є насправді. Ще раз заходимо в дуелі. Це чисто прикол, ці дуелі. 3,6 сила, 17 рівень і зустрічаються на реви 400 плюс рівень. Та і зараз суперник нерівний мені трапився.
Хоча сила набагато менша, ніж рев був. Але в той же час суперник приманки може прокачати, та й прокачав. А як це так в тебе немає? Щось незрозуміло, як так? І цієї немає? А як так? Перше таке зустрічаю, щоб суперник майже аналог міні-машинка. Це з боса тільки могло впасти. 30 зірок. 30 зірок, то мені, мабуть, нереально взяти 30 зірок. Показати відразу топів. Монстри. Ми. Скільки там? Десь о 1 годині. Можливо, навіть раніше вже закрили КП-11. Декілька гравців полетіли в кращі краї. Ще раз дуель спробувати. Можливо, пощастить. Спробувати легендарну в дуелі зловити. 11 зірок. Можна. Можна напрягтися, але ж інші приманки не дадуть 10 зірок зловити. — 32. Схоже на рекорд. Помітив також поєдинки на цьому малому. Якось суперники попадаються простіші, набагато простіші. І це не тільки з трофеями пов'язано, зовсім не з трофеями. 100% штучний інтелект в грі якось обробляє аккаунт ігровий і зводить подібних суперників. Ті суперники, які мені зустрічаються на великому рівні, тут не зустрічаються. Хоча трофеї однакові попадаються. Таких великих вже суперників, сильних, з великими рівнями, не зустрічаються тут. Є якийсь, є щось. Дуель виграв. Мені здалося, програв, а я її виграв. Ну і добре. Ну і добре. Цей аккаунт дуже так повільно прокачується, навіть не знаю, що прокачувати. Гадаю, буду прокачувати загадково на наступну. Суперзаряд, загадково, наступну. І човник. Такі наміри маю. На викликах майже ні в кого немає суперників. Хоча тут стоять такі дуже прості завдання, але так як приманки не прокачані, абсолютно нереально виграти. За обох легендарна. Приманки не було, то за обох не міг виграти
Деякі поєдинки суперники здавали. Це був перший поєдинок. Перший поєдинок можна ще якось виграти. А другий поєдинок, звісно, за обох вже нереально. Була б непогано суперзаряд. Спрацював. От суперник. Мочить. Мочить так мочить. А легендарної в тебе немає? Або чекаєш. Чекаєш, поки я зловлю, і тоді будеш перебивати вже мене. Можливо і так. Клан ще не взяв легендарно. КП ще не закрили. 2,8 дуже сильний клан. А чому легендарної немає до сих пір? Зараз вас, хлопці, підвищу. Що тут ще закрилося? В першому отворі нічого не закрилося. Залишилось це. Зараз спробую на малому зайти. Але якщо все одно дадуть виграти перший поєдинок з героєм, все одно в другий отвір не можна буде втрапити. Бо черевичків не зібрав черевички ще. Почався великий, наступний, а як ми там в клановій? В клановій трохи перегнали. Але монстри такі. Монстри. Дають нам сьогодні забрати 6-годинну подію, ту додатково. Нормально так дають забрати. Також подію на бар'єрному рейфі дають забрати. Так, хороший пройшов рекорд. 12 зірок. Так, 12 зірок. На малому рівні. Гадаю, хороші показники. Можливо, це буде мій рекорд. Чекав, будуть суперзаряди на вудку, але суперзарядів на малому тут немає. Нема чим рекорди навіть робити. Дивно так, за легендарну менше дають золота, ніж на спеціально. За спеціально більше золота дають. Золото потрібно спеціально фармити. Так, це і є. Зібрати цей мотлох.
Звісно, сюди не втрапити. Аватарка. Супер аватарка. Якийсь галист. Що тут? Тут також чемпіонат не світить, щось так. А цей чемпіонат проспав. Тупо проспав чемпіонат. Так, наступно дадуть забрати. Або не дадуть забрати. 439. Буде супер, якщо дадуть забрати. Поки набивав гачки, позакривав деякі завдання. Ще раз поєдинок спробувати. Професіонал. Звісно, як проти професіонала можна. В принципі, можу здати. Мені не потрібно вже нічого, то можу здати. Можливо, мені хтось здасть тоді другий поєдинок. Або не здавати. Якось суперник себе поводить злісно. Зараз почне факи різні тикати. Ну і в тебе таке є. Ну не зрозуміло, якщо ти просиш здати поєдинок, то чому ти епічну не ловиш? Епічну то ти можеш обіграти. Перебити епічну то можеш. В тебе 100% рівень там на 100, а можливо на 200 більше, ніж в мене, тому якось на 100 рівнів в тебе більший. Ну, перше ще якось дають не забрати. Поєдинок. Другий. Вже якийсь бос попадає. Легендарною ще можна якось обіграти. А от міфічна, яка першого рівня, то таке можу перебити, але якщо буде більше, то вже не переб'ю. Вудку не хочу крутити. Особливо з цього аккаунта багато вимагати, чекати немає доцільності, тому на вудку витрачатися. Тимчасова локація, на якій місяць пограємо, і вона потім назавжди зникне, буде висіти. Так, 2 підряд дали закрити.
2 підряд є. У мене ще й 10 місце, оце я монстр. 10 місце. А я гадаю, що мені так багато нагород прийшло? Прийшло аж 104-ї легендарної наживки. Аж 100 штук. Виграйте дуель. Що там мені потрібно? Поскоріше так. Поскоріше тільки дуель можна спробувати. Встигну, не встигну. Відео з малого аккаунта записую на інший телефон, так незвично. Нічого не знаю на ньому. На цьому пристрої. До минулого так звик. І якість на минулому набагато краще, як по мені, ніж на цьому. На цьому дуже-дуже. Мікрофон мені не подобається. Дуже сильно не подобається мікрофон. Суперника вже є легендарна. 85. Ще один рекорд мені заходить. Перебив по всьому. 57 місце. І знову ж таки, уявіть, скільки потрібно вкинути малому гравцю, пройти аналогічний квест, як і на високому рівні. Скільки потрібно вкинути на подію, яка не повертає ні ті перлини, ні ті кошти. Я поки на великому рівні зберу ті чорні перлини, вже їх відмінять. Так дуже помірно збираються ті чорні. Рекордів не буде. Суперника немає. Мені щось ловить. На що він там, яку махінацію робив. Або навмання тягає. 11 зірок. «30 зірок в дуелі можна зібрати 12 зірок легендарно, а все одно не вийде. Так, ну все, гадаю, це максимально. Далі вже не дотягну нічим. Нема чим шкрябати. Не дадуть 100к, навіть більше. 130к в події вже ніяк не. Далі, мабуть, тільки квест вже буде вирішувати все. Зато вчора вудку у великому турнірі дістав. Пройшов великий турнір. Ну, тут, гадаю, немає доцільності зливати перлини на ніщо. Ну, здається, все, що хотів. Дуже-дуже сильно пощастило
лихоманку вудок закрив. Дуже велике везіння, бо в мене тут взагалі немає вудок. Ні вудок, ні локації немає, тому. Ну, такі, любі друзі, справи. Гадаю, у вас також все добре. Ще раз, мабуть, сказати пару слів за вже час показати наших монстрів, як завжди. Плюс-мінус. Плюс-мінус о першій годині також ми десь вклалися в це. Цікаво так. Цей гравець від нас пішов. Взаємно тобі також бажаю всього хорошого. Ти нам побажав, тож взаємно. А цей також дивний такий гравець був. Тримав його. Далі вже не зміг його тримати.